На календарі вівторок, 26 березня, традиційно ці порі говоримо із вами про події, якими жив край впродовж доби. В суді працює Євгеній Пасічник. Доброго вечора. Далі говоримо про таке. Куди йдуть гроші? Фінансування громадян Російської Федерації коштом платників податків Мукачева. Допоможіть врятувати. 12-річний виноградівець потребує лікування. Нове обладнання. Діагностувати туберкульоз стало легше. Подарунок місту. У хусті висадили молоді дерева. Бомбезно. На Закарпатті розпочали роботу пришкільні мовні табори. Путін намагається взяти реванш в Україні і робить все, щоб зірвати вибори. Про це заявив президент на зустрічі із студентами в столиці. За словами Петра Порошенка, українці визначилися, що держава має стати повноцінним членом НАТО і ЄС. Проте цей курс поки не зворотний і його треба захищати. В тому числі і під час президентських та парламентських виборів. І тому з Кремля зараз надійшла команда готувати провокації. Силові провокації. Виборчу кампанію явно б хотіли перевести в формат вуличних зіткнень. Це вже не для когось кандидатів. Це спроба зірвати вибори. Їх мета, щоб в Україні пролилася кров. Українська кров. І лише абсолютно професійні дії більшості правоохоронних органів ламають цей сценарій. Бо наш український сценарій – це провести прозорий, справедливий виборчий процес. Забезпечити чесний підрахунок голосів. І тільки так ми зможемо продовжити курс, яким йшли 5 років. І це є мій обов'язок як президента, як Верховного Головнокомандувача і головне як гаранта конституційних прав і свобод українських громадян. Під час виборчого процесу суди працюватимуть у посиленому режимі. Про це під час прес-конференції повідомив міністр юстиції України Павло Петренко. У день виборів вони будуть працювати цілодобово, тому що наш закон передбачає низку категорій і скарг, які подаються учасниками виборчого процесу і які повинні бути розглянуті невідкладно. За його словами, наразі Державна судова адміністрація організовує роботу всіх судів по країні таким чином, щоб вони забезпечили оперативний і вчасний розгляд всіх скарг, які визначені нашим законодавством у питаннях порушення виборчих прав. 84% українців збираються іти на вибори. Про це свідчать результати спільного опитування КМІС Центру Разумкова та соціологічної групи «Рейтинг». Зокрема, 53% опитаних заявили, що однозначно підуть голосувати на вибори. А ще 31% респондентів сказали, що скоріше за все голосуватимуть 31 березня. Ще 5% заявили, що їм важко відповісти. Водночас 8% опитаних сказали, що однозначно не підуть на президентські вибори. А 3% відповіли, що вагаються, але не налаштовані йти на вибори. З початком бойових дій на Донбасі загинуло 219 військових Національної гвардії, 812 поранених і травмованих на війні. 14 зниклих безвісти, написав речник Міністерства внутрішніх справ України Артем Шевченко. Три героя України нагороджені посмертно. Національна гвардія налічує 45 тисяч осіб військового складу. За законом, за потреби можливе збільшення до 60. Нагадаю, 26 березня в Україні відзначають День Національної гвардії. У 2015 році внутрішні війська МВС перейменували в Національну гвардію і встановили нове свято. Мукачевські платники податків фінансували Росію. Про це заявила журналіст, редактор газети «Сила народного контролю» Лариса Ступак. В підсумковій програмі ми вже розповідали про те, що, ймовірно, коштом мукачевців фінансують відомого співака. Однак далі справа стає цікавішою. Наразі кошти мукачевців отримали і громадяни країни-агресора. Мої колеги продовжать. Мукачевські платники податків фінансували громадян Росії. З чим я вас вітаю. Однак про все по порядку Лариса Ступак проводить журналістські розслідування вже 4 роки. Зізнається, такого важкого, як щодо можливих бюджетних порушень у мукачівському соцзахисті, ще не мала. Оце 100 з переписок, які я на протязі 2 років вела з керівником установи, державної установи Мукачівського соцзахисту пані Зотової і з іншими установами вже в зв'язку з тим, що вона ніколи не надавала мені інформацію, ту, яку я у неї просила інформаційними запитами.
Лариса Ступак каже, працювала 2 роки, щоб отримати інформацію, яку, згідно закону, мала отримати протягом 5 днів. І після того, як я подала перший запит, матеріальну допомогу, це є публічна інформація, коли людина звертається до органів місцевого самоврядування за таким видом допомоги бюджетними коштами, вона має розуміти, що всі її персональні дані, окрім її домашньої адреси і ідентифікаційного коду, в інакшому випадку платники податків не зможуть контролювати, куди ж і яким чином використовуються бюджетні кошти. На перший запит журналістка отримала відмову. Мотивували її це тим, що це персональні дані. По кожній відмові Ларисі Ступак доводилось робити заяву про злочин у правоохоронні органи і щоразу відкривати кримінальні справи. Станом на сьогодні відкрито біля 20 кримінальних проваджень відносно посадових осіб Мукачівського соцзахисту. Мабуть, це якісь нові давоські методи керування спільними грошима платників податків, які отримали гроші. Журналістка каже, ймовірно, у чиновників є вагомі причини приховувати перелік людей, які отримували кошти за 2 роки. Представникам громадських організацій Мукачева та журналістам видання «Сила народного контролю» вдалося з'ясувати чимало цікавого. Насправді, дуже схоже на схеми, дуже схоже на те, що були якісь люди у вигляді піджаків, які отримували матеріальну допомогу, а потім не змогли підтвердити документально, що вони для чого вони їх отримували. Поки про результати ревізії, яка зараз проходить в Мукачівському соцзахисті за моєю ініціативою, за моєю заявою, рано ще говорити, вона вже закінчується, 25 березня вона закінчується, останній день ревізії, і 5 днів є на підготовку акту ревізії. І до закінчення ревізії не можна розголошувати результати, які були здобуті під час ревізії. Акт за результатами пообіцяли оприлюднити, однак наразі, каже пані Лариса, вже є докази порушень. Гроші у вигляді матеріальної допомоги Мукачівський соцзахист надавав відомому співаку Степану Гігі. Він прописаний в місті Ужгороді і ніколи звідти не виписувався. Людина, мільйонер, яка має все, що необхідно людині для гідного життя, отримує матеріальну допомогу і для цього, щоб її отримати, там вона 2 траншами нібито отримувала ту допомогу, перший транш 15 тисяч, а другий, не встановлено, щось до 70 тисяч зі слів. Ну, щось воно логічно, ніяк не складається. Він ще жодного разу не спростував цю інформацію. Не спростувала цю інформацію пані Зотова. Подібні факти не поодинокі, розповідає і про систему отримання коштів. Керівник охорони здоров'я, управління охорони здоров'я Мукачівської міської ради Людмила Манзіч пише лист, просто лист, без назви, просто лист керівнику управління соцзахисту пані Зотової, що такі-то така особа потребує лікування за кордоном. І для цього лікування необхідно приблизно там стільки-то коштів. І указує суму. Сума 6 нулями, щоб ви розуміли. Там без малого 1 мільйон. 840 чи 860 тисяч, зараз не пам'ятаю. Тобто одноразова людина отримує з бюджету міста Мукачево допомогу матеріальну от в таких сумах. І треба було піти до когось на поклон і сказати, що у мене така ситуація, допоможіть мені. Адже це такі речі вирішує керівництво, думаю. Ну точно, що не працівники соцзахисту, а там рядові, які нараховують ці пільги. Якщо кошти йдуть на лікування дітей, здоров'я яких вдається врятувати, то це дуже добра і благородна справа. Але якщо всі гроші йдуть на лікування людей, то навіщо робити ці схеми і приховувати, кому надається матеріальна допомога, незрозуміло, каже журналістка. Оприлюднила вона й сенсаційну інформацію про фінансування громадян Російської Федерації коштом платників податків Мукачева. По моїм даним, 3 людини, які не мають громадянства України, отримали в Мукачівському соцзахисті гроші на допомогу. Невеликих сумах. 1,7 тисяч, 14, 38. Такі невеликі суми були, не півмільйона і не чверть мільйона, розумієте? Але сам факт, вони можуть спокійно прийти в Мукачево і отримати гроші. Що ви своїми податками фінансуєте людей, які наближені, які можуть собі дозволити зайти в Мукачево і перепрописатись отак просто на раз-два, тимчасово, в гуртожитку або десь іще. Ви маєте, мукачевці мають про це знати. І в цьому Мукачівська міська рада допустила помилку, тому що вона приховувала цю інформацію занадто довго, наполегливо і зухвало, я б сказала.
Вже знайшли Пігарєв і Дулєвський, значить, громадянин Російської Федерації, отримали по 38 тисяч гривень з міського бюджету. З якого переляку наша Мукачівська міська рада підтримує агресора Російської Федерації? Більше про ці та інші випадки виділення коштів дивіться в неділю у підсумковій програмі «7 днів». Поліція оголосила у розшук одного з підозрюваних у вбивстві молодого мукачівця. Йдеться про випадок, який трапився на АЗС 25 лютого на вулиці Кооперативній. Правоохоронці шукають Кампова Володимира Володимировича, мешканця Мукачева 1998 року народження. Саме його підозрюють у скоєнні злочину за двома статтями – умисне вбивство та розбій. Поліцейські звертаються до всіх, кому відоме місце перебування чоловіка, якого ви бачите на екрані, телефонувати на лінію 102 або звернутися до відділку поліції. Керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький повідомив про підозру судді Рахівського районного суду. Його підозрюють в одержанні 10 тисяч гривень неправомірної вигоди. За ці гроші суддя погодився розглянути на користь заявника цивільну справу про стягнення боргу. До суду вже скеровано клопотання про обрання судді запобіжного заходу та клопотання до Вищої ради правосуддя про тимчасове відсторонення судді від здійснення правосуддя. Надзвичайник врятував жінку, яка намагалася накласти на себе руки, повертаючись із служби. Максим Бойко у районі вулиці Мукачівської поблизу залізничного мосту. Він звернув увагу на двох осіб житлової багатоповерхівки, які щось знімали на гаджети та жваво обговорювали. Роздивившись довкола, на самому верху недобудованої чотириповерхової споруди Максим помітив жінку, яка збиралася стрибнути донизу. Вона почала прямувати до краю, рятувальник зреагував миттєво і встиг її схопити, не давши зробити останній крок у смертельну прірву. Далі потерпілою опікувалися ужгородські поліцейські. В Ужгороді затримали неповнолітнього водія, який влетів в огорожу. В управлінні патрульної поліції розповідають, копи під час спілкування з водієм помітили, що він нетверезий. Також, як виявилося, хлопець був і неповнолітнім, і не мав права керувати автомобілем. Хлопця на місці за допомогою драгеру було освідчено на алкогольне сп'яніння. Результат – 1,17 проміла. На місце викликали батьків неповнолітнього закарпатця. За їх присутності патрульні склали адміністративні матеріали. За два місяці 2019 року витрати на субсидії зросли на 47%, повідомляє Держстат. Загальна сума субсидій, призначених для компенсації витрат сімей на оплату житлово-комунальних послуг в Україні в січні-лютому цього року, склала 518 мільйонів гривень. Ці показники наведені без урахування тимчасово окупованих територій Криму і Севастополя, а також частини окупованих територій Донецької і Луганської областей. Згідно з даними Держстату, з початку 2019 року субсидії призначені 549 тисячам сімей, що становить 118% від загальної кількості тих, що звернулися за ними. Це в півтора рази вище показника за аналогічний період минулого року. Із 1 квітня сімейні лікарі перестануть обслуговувати пацієнтів із червоного списку. Якщо пацієнт потрапляє до нього, це не означає, що він позбавляється права вільно вибрати лікаря та повинен обслуговуватися тільки за місцем реєстрації. Це означає, що сама лікарня отримує менше грошей. Більше про сімейну медицину в сюжеті моїх колег. Тонометр, коректор кисню, глюкометр. А ще немає проблем з одноразовими лікарськими інструментами. В кабінетах ремонт, встановлено необхідний інвентар для обстеження немовлят. На столі ноутбук. Пані Беатриса звикає до нових умов. Комп'ютерні програми освоює поступово. Пацієнти, каже, задоволені новими умовами, тож угоду з лікарем підписують чи не щодня. У нас одна є така пацієнтка, яка не хоче свої персональні дані озвучувати. Надавати свої персональні дані. Життя йде вперед і треба йти в ногу з життям і покращувати роботу свою і, я думаю, реформа потрібна у всякому разі. А головний стимул – працювати якісно, підвищення зарплати. Як лікарю, так і медичній сестрі. Тетяна Козак каже, ріст виплат сімейники відчули суттєво. Зарплата у медиків піднялася, як у лікарів, так і у медичних сестер. З січня місяця є зарплати 20 тисяч, є 17 тисяч, є 12 тисяч. Це в залежності від того, скільки пацієнтів обслуговує даний
команда, та лікар і медсестра. З 1 квітня ж медики перестануть отримувати гроші за обслуговування пацієнтів, які досі не підписали декларацію, а відтак перестануть і обслуговувати жителів з так званого червоного списку. В Ужгороді їх 35% та майже 40% в цілому по області. Укладення декларацій на 62% від усієї кількості населення. Тобто це є 772 тисячі 82 декларації. Якщо врахувати, що велика частина Закарпатської області виїжджає за межі Закарпаття, то я рахую, що показник прекрасний. Ще маємо резерв, запас, дасть Бог, скоро прийдуть Великодні свята, люди знову приїдуть. І буде можливість доукладатися. Зарплата медиків зміниться не суттєво, однак пацієнтів, у яких немає сімейного лікаря, чекає низка змін. Першу медичну допомогу отримати, звичайно, зможуть, як і проконсультуватися. Однак направлення сімейник вже не дасть, як і не випише лікарняний. До 1 квітня треба все ж таки визначитися із сімейним лікарем, тому що рецепти по доступних ліках будуть виписуватися лише пацієнтам, які заключили угоду з сімейним лікарем. Але це не означає, що спливає термін підписання декларації. Звичайно, без сімейного лікаря не залишиться ніхто. Угоду підписати можна коли завгодно. Головне – визначитися з лікарем. Захворюваність на ГРВІ на Закарпатті поступово знижується. Про це повідомила завідувач відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань Закарпатського обласного лабораторного центру МОЗ Вікторія Тимчик. За минулий тиждень з 15 по 22 березня по медичну допомогу звернулося 3592 особи. Показник захворюваності становить 258 на 100 тисяч населення та нижче визначеного епідпорогу на 28%. Кількість звернень у порівнянні з попереднім тижнем зменшилася на 5%. Мама 12-річного хлопця з Виноградова просить небайдужих допомогти її сину, в якого виявили невиліковну автоімунну хворобу. Як пояснили матері Владислава, імунна система знищує як шкідливі бактерії, так і сама себе. Зараз жінці, яка самостійно виховує двох дітей, потрібні кошти на лікування, а воно дороговартісне. Адже медикаментозна підтримка – єдиний шанс для дитини жити повноцінно. УЗІ, комп'ютерну томографію органів, комп'ютерну томографію голови, рентген легенів 5 разів. За менш ніж 2 місяці 12-річний Владислав вже здав кілька десятків аналізів та пройшов багато діагностичних досліджень. А все почалося наприкінці січня, розповідає мама хлопця. Владислав збирався до школи і раптом йому стало зле. Хлопця знудило та піднялась температура. Пані Інга відразу відвезла сина до сімейного лікаря. Вона відправила його в стаціонар міста Виноградів. Там у нього була температура 38-39, не падала, він був під капельницями. Його направили з підозрою гастрит 5 лютого сюди, в дитячу Мукачівську обласну лікарню. Спочатку в інфекційне відділення, тут підозрювали інфекцію кишечника. 7-8 місяць став втрачати свідомість. Температура прискакала від 35,3-37 і до 40-41. Згодом у хлопця виявили у легенях воду. Лікарі викачали 500 грам рідини, згодом ще 300. Після ретельного обстеження лікарі діагностували рідкісне імунне системне захворювання з'єднувальних тканин. Системне захворювання з'єднувальних тканин – це, на людську мову, зламана імунна система, яка не відлічає свій чужий і атакує сама себе. Не виліковна, але з нею можна жити, от, наприклад, як з сахарним діабетом. Якщо своєчасно отримати лікування, то на медикаментах людина може жити повноцінним життям до старості. Владислав тримається як може, сподівається, хвороба відступить. Та він колись стане відомим футболістом, адже про це мріє змалечку. Та зараз тренування довелось відкласти. Чистую біль в легенях, в легкому. Слабкість. Не можу, якщо, наприклад, хочу зівнути, не можу нормально вдихнути навіть. А от мрія хлопця зараз одна. Яка твоя мрія? Вилікуватися. За словами пані Інги, зараз на Україні є тільки 26 лікарів, котрі спеціалізуються саме на цій хворобі. А як діагностика, так і консультації, та й саме лікування коштує дуже дорого, тож усіх небайдужих жінка благає про допомогу. 21 березня померла моя мама, яка наглядала за моїми дітьми.
тому наразі я не можу працювати, тому що маю зараз знаходитися поряд Владиславом, лікувати його. Дуже прошу людей, які мають можливість допомогти. Жінка розповідає, вже довелось поспілкуватися із аферистами, які нібито хотіли перерахувати кошти на картку. Вони просили ввести пароль на банкоматі. Та жінка вчасно зрозуміла, що тут щось не так. Добрий день, це така-та от спілка. Ми прочитали про вас, хочемо надати вам допомогу. Юридичне лице хоче надати вам допомогу. Ми не можемо перевести вам гроші, чи не могли б ви піти ті до банкомату. Просто треба, щоб ваш син підійшов до банкомата. Я кажу, хлопці, гарно, дякую, до мене хвора дитина. Однокласники її старшого сина вже відмовились від випускного, а кошти вирішили віддати їй на лікування сина. Незабаром у Виноградові готові влаштувати благодійний бал. Ну а всі, хто може допомогти, жінка просить кошти відправляти на картку. Нерестовий період почався на Закарпатті. Зазвичай заборона діє з 1 квітня, але цього року її оголосили раніше. Розмір штрафу залежить від оцінки збитку – від 1 до 150 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Наприклад, за одного карася чи окуня – штраф 17 гривень, а за щуку – 340. Максимальна сума штрафу за вилов занесеної до Червоної книги риби становить 2550 гривень. За порушення закону із застосуванням заборонених засобів ловлі з нанесенням великої шкоди рибному господарству загрожує кримінальна відповідальність. Позаду кінотеатра в Мукачеві облаштують парковку. Разом з тим буде встановлено загороджувальні стовпчики, аби автівки не могли заїжджати та паркуватися прямо перед входом в кінотеатр. Відповідне рішення було прийнято на засіданні виконавчого комітету Мукачевської міської ради. Схему з метою впорядкування та організації паркування машин по вулиці Ринковій затвердив виконком. Як повідомляє міська рада, Мукачевському міському комунальному підприємству РБУ доручено встановити відповідні дорожні знаки. Закарпаття отримало унікальне медичне обладнання з діагностики туберкульозу. Сучасні генетично-молекулярні лабораторії на базі своїх медзакладів матимуть три міста – Ужгород, Мукачево та Хуст. За допомогою нового обладнання туберкульоз можна буде виявити у 1000 разів швидше. Останнім часом тенденція захворюваності на туберкульоз в Україні пішла на спад. Адже 2 роки тому вона посідала 5-те місце в світі по поширенню хвороби, а за даними минулого року опустилася на 9-ту сходинку. Медики кажуть, показники покращилися тому, що з 2014 року в державі, у тому числі й на Закарпатті, почали використовувати нову методику з виявлення туберкульозу. Зокрема ж мова про так звані молекулярно-генетичні методи. Саме це й стало темою тренінгу, адже незабаром лабораторія місцевої лікарні поповнить новим медичним обладнанням з діагностики вищезгаданої недуги. Наш візит плановий до міста Хуста – це моніторинговий візит нашої групи з метою оцінки протитуберкульозної роботи, як вона реалізується на первинному, вторинному рівні. І в рамках нашого візиту ми провели коротке навчання сімейними лікарями, лікарями районної поліклініки, районної лікарні стосовно алгоритму впровадження в практику молекулярно-генетичного обстеження. В Хуському районі динаміка захворювання на туберкульоз пішла дещо на спад. Якщо аналізуючи за попередні роки, виявляємось, іде на 12% краще. Район у нас буде перерозподілено з департаменту апарат джін-експерт, який дозволить нам на молекулярно-генетичному рівні виявляти хворих на туберкульоз у більш стислі інтервали часу. Загалом Закарпаття отримало 3 одиниці унікального медичного обладнання. Відтак, сучасні лабораторії «Джин-Експерт» на базі своїх медзакладів матимуть Ужгород, Мукачево та Хуст. Власне, за їх допомогою туберкульоз можна буде виявити у 1000 разів швидше, ніж раніше. Всього за 2 години розумна машина визначить, пацієнт хворий чи ні. Відповідно до рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, прийнято рішення і є можливість за рахунок гранту глобального фонду поширити це обстеження на первинний рівень, для того, щоб більш ефективно, більш якісно виявляти пацієнтів і своєчасно розпочати лікування. Вибір міст був обумовлений транспортною логістикою, можливістю доставки матеріалу для достеження і взагалі-то лікувально-профілактичними закладами, як вони розміщені, для того, щоб наблизити медичну допомогу до нашого населення. Ці системи вже давно використовуються у країнах Євросоюзу і вже довели свою ефективність. Для України вони були недоступні через високу вартість. До слова, одна одиниця обладнання коштує 500 тисяч
тисяч гривень. Наразі ж його таки доставлено в регіони України за рахунок гранту Глобального фонду для боротьби зі СНІДом, туберкульозом та малярією. Обладнання чудове. Ми його чекаємо з нетерпінням. Сучасний метод, так, виявлення ДНК збудника туберкульозу. Для того, аби вміти користуватися чудо-машиною, лаборанти та лікарі лабораторії Хуської райлікарні, куди безпосередньо і завезуть обладнання, разом з рештою медиків Закарпаття пройшли спеціальне навчання в обласному центрі. Пані Світлана – одна з лікарів, яка вчилася діагностувати туберкульоз за новою методикою на сучасному пристрої. Тут, власне, ми бачимо сам прилад. Ось він такий ящичок невеличкий. Він поміститься на половині мого столу, так? Разом усе обладнання. Нічого складного. Раніше виявити хворобу було рутинною роботою, що іноді мало ще й неточний результат. Наразі все повинно змінитися. До кінця тижня сучасні генетично-молекулярні лабораторії GeneXpert мають надійти до місця призначення та почати застосовуватись на практиці. Озеленення Хущини має продовження. Започаткована торік у районі зелена акція зачепила і сам районний центр. На міських вулицях висаджували сакури. Першою точкою, де з'явилися молоді дерева, стала вулиця Івана Франка. Такий подарунок місто отримало від народного депутата України Валерія Лунченка. Більше в сюжеті моїх колег. Вулиця Івана Франка у Хусті – одна із потужних автомобільних артерій міста довжиною у понад 2 кілометри. Останнім часом зазнала суттєвих змін. Капітально відремонтували проїжджу частину та облаштували тротуари зі заміною бордюр вулиці. Єдине, кажуть місцеві жителі, не вистачало озеленення, бо перед реконструкцією дорожнього полотна більшість дерев зрізали. Міський голова каже, це був вимушений крок. Тоді було дуже багато критики в адресу міської ради, чому дерева, які багато років були, і таке інше. Але ми зрізали всі дерева, тільки ті, які мають вже, так би мовити, свою віджиту історію. Наразі ситуацію взялися змінювати. Молоді дерева прикрасять місто і порадують місцевих та його гостей. Сесію міської ради Хуської затверджено програма озеленення міста Хуста. Закладені певні суми коштів для проведення експертних оцінок, де ми повинні висаджувати дерева. Зараз було прийнято рішення на рівні нашої команди на чолі з Валерієм Лунченком, який ініціював сьогоднішній, так би мовити, як його назвати, раніше ми його називали суботником, а сьогодні зустріч депутатів із висадкою дерев. Де мова про те, що ми зараз хочемо висадити на цій вулиці 110 гарних сакур, за якими будемо доглядати, а взагалі по місту Хусту ми плануємо висадити декілька сотень дерев. Сотня сакур, що висадили на Івана Франка – подарунок місту від народного обранця Валерія Лунченка. До речі, ця вулиця не єдина, на яку поширюється акція з висадки японської вишні. Таким чином озеленення Хущини має продовження. Започаткована торік у районі зелена акція торкнулася і самого районного центру. Озеленення вулиць після того, як вже зроблений ремонт, це така родзинка, така вишенька на торті. І цю акцію започаткував Валерій Лунченко. І от ми її з великим задоволенням підтримали. От в місті висадили близько 250 сакур. Акцію з озеленення Хуського району і розпочали їх власне з освітніх навчальних закладів. В цьому році продовжуємо цю акцію. До нас звернувся міський голова Володимир Павлович Кащук з проханням виділити енну кількість сакур для того, щоб ми їх висадили власне в місті Хусті. Була вибрана не випадково саме вулиця Івана Франка, оскільки вона буквально за останні роки зазнала капітального ремонту. У нас в цьому році капітально ремонтується ще вулиця Львівська, яка також буде висаджена цими прекрасними деревцятками. Власне, пріоритетні ті шляхи для озеленення, де вже покращено інфраструктуру. На Закарпатті розпочали роботу пришкільні мовні табори «Бомбезно». Іншими словами, це експрес-підготовка до ЗНО з української мови та літератури для випускників шкіл з угорською мовою навчання. Які нові методики запропонували спеціально підготовлені викладачі та чи цікаві такі заняття самим випускникам – дивіться далі. За кілька місяців у Даніела, як і у решти його однокласників, здача ЗНО. До навчання хлопець завжди підходить старанно, однак можливостям покращити свої знання з української мови та літератури завжди тішиться. У планах хлопця – вступити до Ужгородської семінарії. Хочу удосконалити знання української мови, бо для мене головне – вивчитися на ЗНО і щоб я здав ЗНО, бо від цього залежить моє майбутнє. Дома я говорю більше угорською, так, але українську теж використовую і чуть-чуть мішає, коли маю хиби у своїй мові, коли говорю.
Хоч плани на майбутнє усіх випускників різні, пройти зовнішнє незалежне оцінювання усі без винятку хотіли б якнайкраще. Я би хотіла досконалити свої знання з української мови та літератури та хотіла би здати ЗНО на 200 балів. Я вважаю, що якщо я сюди прийшла, точно навчуся того, чуть-чуть того, що я не знаю, і можу прикращити свою українську мову. Можливість покращити свої знання з українською отримали цьогоріч випускники закладів з угорською мовою навчання у пришкільних мовних таборах «Бомбезно». А для роботи запросили тренерів, які пройшли відповідний відбір. Зараз табір відкрили на базі Карачинського греко-католицького ліцею. Тренери, які беруть участь у цьому таборі, вони пройшли всі відбір. Це сюди були запрошені тренери з усієї України, і найкращі були обрані. З 4 по 6 березня 2019 року у місті Київ були запрошені вчителі Закарпатської та Чернівецької областей з метою теж навчальних тренінгів, де було показано, представлено найрізноманітніші методики викладання української мови та літератури. Самі ж тренери кажуть, намагаються працювати так, щоб школярі на заняттях не нудьгували, тож завдання подають в ігровій формі. Я відразу зацікавився цим проєктом, тому що, по-перше, ніколи не був на Закарпатті. Хоч дуже хотілося поспілкуватися, отримати досвід роботи із закарпатськими дітьми. І плюс хочеться показати, що українську мову можна вивчати ось такий от нестандартний спосіб. Якось, знаєте, простіше говорити про складні речі, доступніше. І дуже хотілося передати якісь, поділитися своїми ідеями з приводу цього. Намагаюся не дотримуватися такої, знаєте, дуже суворої офіційної дистанції між учнями і між учителем. Тобто я намагаюся водночас і бути близьким до них, але водночас і реалізовувати всі наші навчальні цілі. Ми всі викладачі ділилися своїми ідеями, і це дуже надихає, оскільки ми можемо почерпнути щось у інших викладачів і так само дати їм якісь інші методики, інші ідеї, інший досвід. І це виходить дуже корисно для усіх, тому що кожен виходить із чимось новим для себе. Також мали можливість відвідати тренінги у Києві і вчителі шкіл з угорською мовою навчання, щоб згодом свої знання передавати іншим колегам вже на місцях. Тренінги були проведені дуже цікаво, дуже багато цікавого ми взяли для себе, особливо я, тому що було проведено все у ігровій формі, щоб легко і доступно діти могли зрозуміти українську мову. Організували мовні табори за сприяння Міністерства освіти та науки України спільно з організацією Go Global в рамках проєкту «Підтримка Фінляндії української шкільної реформи», щоб підвищити кількість випускників, які успішно долатимуть ЗНО, адже від цього залежать і шанси на успішну самореалізацію у майбутньому. Це було останнє повідомлення у випуску вівторка, а вже завтра в вечірньому часі ви дізнаєтесь про таке. Туристична родзинка – серце Бещадських гір. Олімпійські старти – спортивне дозвілля на Закарпатті. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини шукайте на нашому сайті та на сторінках в соціальних мережах. Бережіть себе і нехай все буде добре. Зустрінемося з вами в цій студії вже завтра. Бувайте!